Вітаю, ви дивитесь телеканал «Март». Це програма «Діалог» у студії Наталі Якобсон. І сьогодні до «Діалогу» в нашу студію ми запросили Юлію Курохтіну, засновницю фестивалю «Сили, спорту та історії Муромець-фест». Вітаю вас в нашому ефірі. Здравствуйте, Юлія. Доброго дня. Отже, сьогодні будемо, звичайно, говорити про фестиваль, засновниці якого ви стали. І хотілося, щоб ви нам розказали таку собі передісторію, як саме виникла ідея створення фестивалю. Ідея створення фестивалю склалася цього літа. Це було відкриття в нас в Києві пам'ятника Іллі Муромцю. Величезний парк Дружби народів пройшов ребрендінг та також почав називатись парк Іллі Муромця. І саме до відкриття ми почали аналізувати взагалі історію про Іллі Муромця, былини, казки. Провели величезну роботу з археологами, з істориками. Що ж це таке, розумієте? Тобто взагалі образ Іллі Муромця, він є таким сьогодні дуже загостреним через питання взагалі пропаганди між Росією, Україною. Є такі, знаєте, там, чий це протистояння. Так, протистояння. Але абсолютно точно можу запевнити, що всі історичні факти, казки, былини, кажуть там про те, що це наш богатир, який жив на нашій землі, який боронив наші землі. І дуже важливо підняти взагалі цю історію і донести її до сьогодення. Тому що ці паралелі, вони є дуже важливими. І те, що проходила наша країна в різні періоди, воно, знаєте, так циклічно йде. І зараз ми також переживаємо складні часи. І ось ця сила, пробудження цієї сили, взагалі, сам образ Іллі Муромця, який несе в собі, ну, тобто тут я можу трошечки забігти в концепцію, і сказати, що коли ми зрозуміли, який взагалі це пласт історії, пласт інформації, що це хочеться дуже донести до наших людей. І це все вийшло взагалі за рамки. Ми створили перший фестиваль, який у вересні прийшов у Києві. Це щорічний фестиваль в місті Києві. Зараз ми почали наш тур городами України. Дуже щасливі, що Миколаївщина – це перший взагалі такий великий фестиваль в регіонах. Мабуть, повернусь спочатку до концепції і розповім, чому саме на Миколаївщині. По концепції, по аналізу взагалі былини і казки про Іллі Муромця, він лежить на українській печі 30 років. Українська піч, я вчора розповідала, це таке сакральне місце сили. Для українців завжди було, на ній народжували дітей, перепікали дітей, коли, наприклад, по казці про того ж Васика Телесика, якщо пам'ятаєте, на спеціальні лопатки з-під хліба. Це була така в нас справді традиція в наших пращурів. Коли, наприклад, дитинка народжувалася з захворюванням на рахіт, щось таке, то вірили, що піч, оскільки вона таке сакральне місце і зв'язок з поколіннями, з духами, з сім'єю, може забрати взагалі будь-яку хворобу. Також там в потрепільській культурі дівчина, наприклад, якщо виходила заміж, то вона в спеціальному горщику вуглик несла до хати свого майбутнього чоловіка і так далі. Тобто це дуже не просто так цей образ взагалі в Болині. Ілля Муромець, мощі, які лежать у Києво-Печерській лаврі, по ексгумації доведено, що ця людина страждала паралічем нижніх кінцівок більше 30 років. Тобто це було справжнє диво, що він взагалі пішов. По казці до нього приходять троє старців. Навтаки ми бачимо певний прообраз. Тобто не чотири, ну, всі ці магічні числа. І вони кажуть, подай води. Він ще хоче сказати, що я каліка, я не можу там і так далі, але вже відчуває в собі цю силу духу просто встати і подати води. Коли він приніс воду, ці старці кажуть, а тепер випий її. Він п'є, знаєте, я коли розмовляла з Марією Чумарною, яка, наприклад, написала взагалі сучасну нашу казку про Іллі Муромця, яка є також такою неоднозначною персоною зараз для Росії, тому що вони казку цю поцупили. Як і багато іншого. Так. Вона розповідала про те, що це також такий прообраз, і тут ще є таке важливе сакральне знов таке місце – джерело – саме вода. Якщо ми знов проаналізуємо наші всі былини, історії і так далі, то вода завжди давала якусь силу. Ну, тобто, тут дуже все символічно можна, і символізму дуже багато. Ілля Муромець п'є воду і каже, я стільки сили в собі відчуваю, що дайте на що опертись, я весь світ перегорну.
На що старці кажуть, не ти його створював, не тобі його перегортати. Випий-ка ще раз води. І він п'є воду, балансуючи цю силу. І сила ця була дана і лемуромцю в момент, коли наша країна знов-таки проходила через складні часи, коли був справжній ворог, але якого ніхто не мог здолати, тому що не було сили рівної. Це був силовий розбійник, який вбивав також не знаряддям якимось, а саме голосом, силою голосу, даром. І Ілля Муромець, ну, як такий в певний момент накопичення цієї сили, воно от вийшло в світ. І старці, коли його відпускають у світ, вони кажуть йому одну єдину таку заповідь, що чим більше ти будеш ходити по рідній землі, тим більше сили вона тобі буде давати. І Ілля Муромець перемагає силові розбійника і стикається зі своїм іншим ворогом, монголином Каланом, який хотів захопити київські землі. І в противобої він вже майже його перемагав і, знаєте, так впечатував нашу землю. І тут Ілля Муромець згадує про те, що рідна земля дає силу, набирається цієї сили з землі і перемагає монголина Калана. Тому в нашій концепції цей, знаєте, меседж, він, ну, звичайно, не для широкого-широкого кола, але він саме в тому, що у кожного з нас по життю є складнощі. І ось це, знаєте, протистояння, коли всі ми можемо спіткнутися, щось може не виходити, але дуже важливо вірити, що всередині кожного з нас є ця сила, сила, яка підпитується силою рідної землі. У нас дуже сильна країна, сильна земля, і ми, знаєте, хочемо цю ідею донести до наших гостей про те, що ми це показуємо через сучасних наших богатирів, які роблять неймовірні речі. Там Олег Тягнезуб зубами буде підіймати у нас на фестиваль 200 кілограм. Так, попередній його рекорд 165 кілограмів. Так. Так, це один з рекордів буде, які миколаївці зможуть побачити на власні очі. Зможуть побачити на власні очі. Це щось неймовірне. Його попередній рекорд, ну, на секундочку, він потрапив вже до Гіннеса, потягнув корабель зубами. Ну, тобто, це, ну, розумієте, це такі точечні речі, і це така сила, яка, ну, дається не просто так. І він насправді робить добрі справи цією силою, тобто підтримує різні. Тут також він буде це робити. Миколаївці зможуть побачити. Це дуже світла і добра людина. Наші сучасні богатирі-стронгмени. Тут просто треба це побачити на власні очі, тому що це абсолютно неймовірні люди, добрі серцем, знаєте, з такими рисами справжніх богатирів. Це такий, ну, як на мене, еталон взагалі українського чоловіка, тобто дуже справедливі, сильні, добрі. І також буду дуже рада, щоб всі їх побачили, і буде і автограф-сесія на фестивалі, вони будуть змагатися в різних колабораціях, буде можливість з ними попритягувати канат, знаєте, там в армреслінгу позмагатись. Ну, ми... Зі стронгменами, зі звичайним миколаївцем. Звичайно, ну, так не можна сказати звичайним миколаївцем, нашим миколаївцем, так, тобто всім абсолютно гостям фестивалю. Василь Вірастюк під час прес-конференції вчора порадив всім брати спортивну форму з собою. Ну, це він просто не дарма так сказав, до його поради краще прислухатись, так. Ну, це не обов'язково. Ми, знаєте, якщо прийдуть гості без спортивного костюму, звичайно, вхід вільний, проходьте. Але позмагатись, звичайно, буде просто зручніше і комфортніше, якщо прийти так. В одягу, призначеному для цього, так. Так, але буде дуже багато активності і для сімей з дітьми, і для, ну, абсолютно будь-якого віку. Тобто буде паралельно працювати багато локацій, буде працювати дитяча зона. Це, знаєте, абсолютно беззаперечний факт, що такі місця потрібні на фестивалях для того, щоб батьки хоч трошки на пару годин могли також відволіктися, відпочити. Тобто діти будуть під наглядом дорослих, спеціально відведені для цього зоні, і можна буде, звичайно, батькам відпочивати окремо, так, дітям окремо. Так, в них буде багато майстер-класів, аніматорів, в нас приїжджає Сашко Лірник, це також неймовірна людина, яка буде розказувати, це най...
я не знаю, навіть не знаю, як це сказати, найкращий каскар України, який своїми казками, енергією також доносить ці дуже важливі сакральні моменти. Він також буде робити дві такі колаборації з нашими гостями фестивалю. Це будуть дві казки про Іллі Муромця і про безпосередньо кімерійця Конана. Я трошки недорозповідала, тобто основна концепція Муромець Фест, да? Це такий фестиваль, який поєднує в собі силу духу, пробудження цієї сили через спортивні, сучасні рекорди, взагалі фізичну культуру, тому що, знаєте, якщо ми проаналізуємо наших цих сучасних там богатирів і так далі, ця сила всередині, вона допомагає їм рухатись по життю через дисципліну, через спорт, тому ну, це також так важливо. З сучасною розважальною програмою і, ну, таким, знаєте, всередині змістом, щоб донести про те, що не здавайтеся, все всіх вийде. І по регіонам ми хочемо підняти цей пласт історичний, який дуже важливий для нашої країни. Тому, аналізуючи, наприклад, територію Миколаївщини, ми зрозуміли, що тут є неймовірне унікальне місце Дикий сад, який ви тут нещодавно відкривали, Городище, що це саме кімерійці, які це одна з двох взагалі в світі згадок про те, що такий народ існував і були, і так далі, і так далі. І це також частково наші пращури, тобто їх такий запальний також дух, ця кров, вона вирує в наших якихось там відсотках жилах, тому дуже важливо підіймати, знаєте, ми можемо рухатись у майбутнє, коли ми знаємо своє коріння, свою історію. І, знаєте, я відношусь до тієї категорії, яка людей каже, що нам зараз, ми вже така не молода пані Україна, а насправді нам дуже багато, вже тисячоліть, і насправді наша нація така дуже, знаєте, сильна, витривала, назавжди намагаються перемогти, але я гадаю, що ми не зламані, все нас вийде. І дійдемо ми до своїх цілей, і все буде добре. Вже проводили цей фестиваль в Києві, ви сказали, так? Так. І розкажіть про цей досвід, як все відбувалося, і ваші враження як організатора, як засновника. В Києві це відбувалося 15 вересня. Це був сонячний день, було багато людей. У нас також були національні рекорди. Це дійство, яке я дуже раджу не пропустити, тому що це унікально, це дуже колоритно. Коли у нас, наприклад, Сергій Конюшок, він потягнув 4 вантажівки вагою загальною 64 тонни. Ну, тобто це, ну, до речі, у миколаївців буде можливість спробувати і свої сили. Тобто зі сторони може здавати, що це легко, може вони якісь лялькові або щось таке, але ну, буде канат, буде можливість спробувати потягнути. Рушити це, з місця. Рушити з місця, да, це дуже така історія. Олег Тягнезуб також встановив національний рекорд, було багато майстер-класів, ми також поєднали, там і шкалірник був, і дитяча зона, тобто ну, це був наш такий перший досвід. Ми зробили певні моменти, на які треба більше приділити увагу або менше. Тут на Миколаївщині це буде такий глобальний фестиваль, який поєднає в собі у нас є традиційний ведучий, це Андрій Джаджула. Його запальний, знаєте, темперамент і характер дуже таку заряджає атмосферу. Буде багато конкурсів. Паралельно буде працювати вся Соборна площа. Це все територія фестивалю. На головній сцені, починаючи там з 10-ї ранку, вже буде, звичайно, музика і настрій. З 12-ї початок офіційного фестивалю, відкриття. Паралельно запускається зона фудкорту, там дитяча зона, майстер-класи. І локально, тобто там буде проходити там чемпіонат дитячого футболу, тут баскетболу, тут воркаут, тут починає працювати зона стронгменів з різними їх активностями. Хтось, ну, тобто, дуже, і, звичайно, головні точки, ну, ми будемо зосереджувати увагу миколаївців на те, що саме найцікавіше зараз проходить, наприклад, в зоні такій, або такій, або такій. Потім будуть обов'язково точки здоров'я. Це дуже
як показує також наш досвід, важлива точка – це можливість будь-кому на фестивалі перевірити взагалі показники свого здоров'я. Тобто від захворювань на СНІД, експрес-тестів, до там, перевірки тиску. Це, знаєте, ми хочемо, щоб наші люди були здорові, і в нашому такому сучасному темпі життя не завжди є час. І ми, знаєте, цей пріоритет на себе вже тоді, коли якийсь край. А щоб підтримувати, ну, це попередити, скоріше. Так, це сучасний просто ритм. І для того, щоб врівноважити і збалансувати своє життя, можливо, хтось витрачає багато часу, а може хтось і ніколи цього не робить. А це така можливість, знаєте, спробувати на секундочку так зупинитись, замислитись, перевірити, і може щось десь якось, або все окей. І це також буде дуже добре. Ще раз повісти цікавого. Будуть два національні рекорди, а може три. Третій – це взагалі буде 100% дуже емоційно забарвлено і цікаво. Будуть також вантажівки, але тут подробиці вже побачите. Буде незвичайна тяга цих стронгмен, як вони будуть їх тягнути. Олег тягне зуб, як я вже сказала, буде. Сашко Лірник також. Багато майстер-класів, активностей. У нас хедлайнер фестивалю по музичній частині – це дуже популярний український гурт «Sky». Вони почнуть свій виступ приблизно о 19-й годині. До цього будуть миколаївські гурти, так, Алексєєв. І ще буде на головній сцені різні, знов-таки, активності і виступи. Андрій Джаджула приїде зі своїм спеціальним шоу, воно таке дуже також запальне. Тому, ми намагаємось зробити, знаєте, таке свято такими руками, щоб всім було цікаво, і це запам'ятали, і змогли якось підзарядитись якимось позитивом, спортом, звершеннями. Ну, тобто, якийсь позитивний посил отримати взагалі від цього суботнього дня. За прогнозами, погода буде добра, гарна, сонячна. Тому ми очікуємо абсолютно всіх гостей, і з міста, і з області, і зможе там з Одеси, з Херсону. Тобто, зі свого боку, як організатор, ми намагаємося зробити свято для всіх на рівні. Ви описуєте дуже масштабний такий захід, і скільки людей взагалі буде задіяно, скільки людей ви готові прийняти в цей день на всіх цих майданчиках? Ми готові прийняти легко, абсолютно, і 15 тисяч чоловік, і більше. Тому тут якихось обмежень немає. Ми, звичайно, будуть вжиті всі заходи і безпеки, і там швидкої медичної допомоги, і так далі. Ну, тобто, знаєте, повний пакет від організаторів буде зроблений на 100%, нема через що перейматись. І наші всі локації будуть працювати паралельно, тому думаю, що цілий день можна буде, будь-хто знайде, що робити. Тут відпочити, там позмагатись, тут перейти, тут з дітьми, тут майстер-клас, тут якісь подивитися, як глядачі на щось, тут автограф-сесія, тут, ну, тобто, я думаю, що це буде дуже насичений день, і сподіваюся, що всім все сподобається. Ви згадали Одесу-Херсон. Чи побачать вони подібного плану шоу? І де взагалі плануєте далі організовувати? Ми плануємо ряд міст. Ми плануємо Одесу, ми плануємо Полтаву, ми плануємо Харків, ми плануємо Львів, звичайно, Київ. І в нас ще такий є довгий план, тому що цей фестиваль, знаєте, він поєднує в собі дуже важливі моменти, які зараз дуже актуальні. Тому я вважаю, що шанси і його своєчасність – це така важлива основа для того, щоб його масштабувати і Україною донести ось цю, знаєте, думку про те, що все у всіх вийде. Тобто ми така, знаєте, як сонячна точка на мапі з тим, що
Ми абсолютно вільний вхід. Всі локації активності для людей будуть, ну, абсолютно відкритими. Тобто, знов таки, зі свого боку ми хочемо просто дати цей заряд позитиву, енергії, і щоб, ну, надихнути силою звершень людей на добрі справи. Ну, це, знаєте, така надмета. А так, звичайно, буде гарна така, можна сказати, вечірка під відкритим небом. А стронгмени, попри зайнятість, де вони знаходять час? Тому що я знаю, що миколаївці очікують на Конюшка і на Вірастюка, як на таких хедлайнерів цього заходу. Буде не тільки Вірастюк і Конюшок, взагалі приїжджає багато стронгменів, чемпіонів світу з різних видів такого силового спорту. Час вони знаходять, це, ну, це в плані, тому що у нас одна мета і абсолютно спільні цілі з хлопцями, тому вони із задоволенням будуть на Миколаївщині і будуть спілкуватися і показувати неймовірні речі, і також запалювати. Тому, попри зайнятість, всі все встигають, тому що це просто ми цим живемо, ми це любимо, і ми хочемо поділитися частинкою ось цього відчуття нашого взагалі з цілою країною, а може й світом. Ми подивимось. Зараз так. До речі, щодо світу, можливо, в майбутньому будете запрошувати якихось іноземних гостей, чи є таке в планах? Є в планах, і ми, коли приїжджали до Миколаївщини перший раз на прес-конференцію за своїм Вірастюком і Сергієм Конюшком, знаєте, у нас такий анонс прийшов по дуже багатьом медіа про те, що колись або наступного року ми привеземо Арнольда Шварценеггера. Хочу запевнити, що в планах це є, і Муромець, ну, не можу сказати точно, коли, але ця колаборація відбудеться на 100%. Колись Олексій Савченко пообіцяв миколаївцям привезти Арнольда Шварценеггера до Миколаївщини. Отже, я так розумію, що це все в рамках одного проєкту відбувається. Ну, це абсолютно може здійснитись в рамках цього проєкту без питань. Ці плани є в нас як організаторів, і ми абсолютно точно це реалізуємо в наших всіх інформаційних матеріалах і так далі. Ми повідомимо це за нормальний період часу, тому якщо коли так, то буде змога, навіть якщо це не на Миколаївщині, буде доїхати до фестивалю, який буде подорожувати Україною. Давайте трошечки пройдемося по часу. Отже, початок об 11 годині, так, відкриття фестивалю. Далі, що в який час працюватиме, ну, щоб наші телеглядачі могли орієнтуватися, що їм цікавіше. Об 11 початок. Це така офіційна церемонія відкриття. Дуже маленька, неформальна, але все ж таки вона буде. Також паралельно буде запущена зона фудкорту, дитячі зони, майстер-класи, почне працювати дитячий футбол, баскетбол, різні точки здоров'я обов'язково. Також буде і кросфіт, і зумба. Тобто, ну, така енергія почнеться з самого ранку. О 12-й годині почне працювати зона стронгменів і богатирські розваги. Тут же підуть такі змагання між саме богатирями. Це буде дуже так ефектно подивитись. Потім буде можливість приблизно з 12-ї там, до 2-3 години перетнутись, щось спробувати, перетягнути канат. Ну, тобто, такі. І ці локації, які я назвала попередньо, вони будуть працювати цілий день. Тобто від 11-ї до рекордів, без перебоїв, без перерви. О 4-й дуже така важлива точка – це встановлення першого національного рекорду. Це саме від Федерації стронгменів. Вони будуть намагатись встановити рекорд і будуть тягнути вантажівки. Після цього о 4:30 приблизно, ну, знов таки, таймінг таких заходів, він завжди може трошечки зміщуватись хвилин на 30-40, це абсолютно нормальна практика. Буде рекорд встановлення з Олегом Тягнезубом, він буде підіймати
цю вагу. Так. Після цього ми зробимо таку автограф-сесію від спортсменів, від стронгменів, від Олега. Буде можливість повзаємодіяти. Точки, про які я сказала, все ще працюють. Ну, тобто, на фестивалі в різні моменти це все буде відбуватись. Головна сцена, починається концерт, один гурт перетікає в інший, паралельно знов-таки працює фудкорт, деякі ще зони, і все це уходить в таку кульмінацію на концерт гурту Sky. Тому можна прийти, знаєте, там, на початку фестивалю і залишитись на цілий день, можна прийти там о другій і також побачити ще багато всього. Mm-hmm. Тобто тут ми чекаємо цілий день, буде що побачити і чим позайматись, але якщо є бажання позмагатись, наприклад, да, зі стронгменами якось повзаємодіяти, mm-hmm. то це з 12-ї, там, з 1-ї години до там, 3-ї. Приблизно такий проміжок часу. Якщо рекорди, то від 4-ї там, до 5-ї. Uh-huh. Але як організатор, я вам раджу, приходьте на цілий день і буде що робити. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні ви були у нас у студії і бажаю успіху вам в проведенні фестивалю. Я вам дуже дякую за запрошення, дуже приємно, дякую, що взагалі освітлюєте такі події. Ми чекаємо на вас також у суботу. Обов'язково. Тому дякую і до зустрічі. Так. І нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях була Юлія Курухтіна, засновниця фестивалю «Сили, спорту та історії» Муромець Фест. Вам дякую за увагу. До зустрічі на телеканалі «Март».